Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про сезонні продукти осені, про користь яких потрібно нам всім знати. Корисні продукти сезонні, їх рекомендують їсти вагітним, жінкам, які годують, маленьким дітям і всім-всім, хто піклується про своє здоров'я. До того ж, сезонні продукти суттєво зекономлять вам бюджет. Восени на полицях магазинів і на ринках продають смачні продукти, які дарує осінь. Серед них інжир, виноград, гриби та багато-багато інших. Тому давайте перейдемо до перегляду цих самих корисних продуктів. На першому місці у нас інжир. Цей солодкий фрукт з ніжною м'якоттю дозріває в другій половині серпня. Тому саме у вересні варто шукати його у магазинах і на ринках. Інжир – рекордсмен за вмістом йоду. Він також особливо корисний годуючим мамам для поліпшення лактації. Його сезон швидко закінчується, тому потрібно встигнути насолодитися приємним смаком заморського плоду. Як вибрати інжир? Візьми плід в руку, трохи натисни на нього. Інжир повинен піддатися, але не мати вмятин і пошкоджень. На другому місці у нас гриби. На відміну від печериць, які можна знайти в торгових мережах круглий рік, лісові гриби слід шукати на ринках якраз восени. Опеньки, наприклад, відійдуть вже до середини жовтня. Лисички, маслюки, піддосичники і підберезники теж довго не зберігаються, тому поспішіть приготувати все ароматні страви зі свіжих лісових грибів і засушити трохи на зиму. А якщо є натхнення, то сходіть в ліс і спробуйте пошукати гриби самостійно. На третьому місці у нас виноград. Зараз на ринках досить винограду. Білий і чорний, дамські пальчики, мускат та інші сорти. У жовтні основний сезон цих ласощів закінчиться і замість десятка сортів на прилавках залишиться 2-3. Краще вибирати виноград за смаком, у кожного сорту він свій. Попросіть у продавця кілька ягід на пробу і самостійно відбирайте гілки при покупці. На четвертому місці у нас баклажани. Саме в осінній період баклажани вирощують з мінімальною кількістю хімікатів, а на смак вони дуже ніжні і молочні. Баклажани будуть на прилавках ще до кінця осені, але у вересні вони найбільш корисні. На п'ятому місці у нас горіхи. Восени варто запастися волоським горіхом на зиму. Його потрібно просто висушити в духовці, і тоді він не зіпсується до наступного року. А молоді горіхи особливо приємні на смак. На шостому місці у нас лісова журавлина. На відміну від садової, вона вирощена природним шляхом. Розпізнати її просто, вона дрібна. У найближчі кілька тижнів вересня лісову журавлину можна буде знайти і на ринках, але краще самому шукати її у лісі. На сьомому місці у нас сливи. Максимальної соковитості і багатства смаку сливи досягають якраз до середини вересня. У цей період вони самі спілі і ароматні. З них виходять прекрасні пироги і тарту. Та й самі по собі сливи багаті вітамінами і дуже корисні для травлення. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте пальці вверх, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нових відео. З вами був Селянин. Всім пока!